На Всесвітній день молоді в реєстратурі обласного центру служби крові донорам роздають подарунки – сертифікат на безкоштовну каву та квиток у кіно. Перед здачею крові донори вносять свої дані в електронну базу, потім обстеження у лікаря. Людина, яка бажає здати кров, повинна бути повнолітньою, фізично та психічно здоровою та важити не менше 50 кілограмів, розповідає лікар-трансфузіолог Юрій Джура. Не мати таких хвороб, які передаються через кров, тобто гепатит, жовтуха, хвороба Боткіна, туберкульоз, сифіліс, малярія. Не бути сліпим, глухим, не мати психічних захворювань. В даний час не мати гострих респіраторних захворювань. Перед здачею крові, говорить лікар, людина має поснідати, забороняється жирна їжа, молочні продукти, копченості та алкоголь. Перед донацією в центрі служби крові донорам дають солодкий чай та печиво. Можна з'їсти кашку, овочі, фрукти, пити рідину. Забір крові під час донації – 450 мілілітрів. Мінімальний термін між здачами – 2 місяці. Юлія Козуб розповідає, прийшла здати кров, бо має вихідний на роботі. Про колективний похід, каже, прочитала в соцмережах. Перший раз було все добре, зараз стало трошечки зле. Бачила в інстаграмі пост на те, що збирається колективна здача крові. І вирішила долучитися, так як срок в мене вже дозволу вийшов, що я можу вже здати кров. Олексій Сіряк вперше здає кров. Каже, почувається добре. До мене друзі просто пішли і розказали, що йдуть. Я вирішив теж сходити. Захотілося просто комусь допомогти. Заступник директора Центру служби крові Ярослав Столяр говорить, під час воєнного стану потреба в донорській крові значно зросла. Кожна група крові потрібна як військовим, так і цивільному населенню. Наше населення завжди акцентував на цьому увагу. Дуже свідомі люди. Наші люди завжди, знаєте, реагують, коли є потреба крові. Голова правління благодійного фонду «Мій донор» Анастасія Козак говорить, у Всесвітній день молоді більше 40 людей зголосилося здати кров для українських захисників. Звісно, там вже телефоном не усі підтвердили можливість, тому що є ряд рекомендацій, там є похибка людей, кому їх не вдалося безногально дотриматись. Вибірка вже людей, яких не змогли допустити через там низький рівень тиску або головну обміну. Проте все одно це дійсно рекорд, тому що найбільше ми там мали раніше там близько 25, а сьогодні аж 40. Наступний колективний похід, каже Анастасія Козак, планують на 23 серпня у День прапора та напередодні Дня Незалежності. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.